На Волині рідний батько понад рік ґвалтував свою малолітню доньку. Як повідомили у обласній прокуратурі, про підозру у зґвалтуванні 13-річної доньки повідомили 35-річному жителю одного з сіл Володимирського району. За даними слідства, це тривало з квітня 2022 по липень 2023 року. Тільки вдумайтесь, чоловік неодноразово чинив такі дії з дитиною. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.